Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Суркіс заявив, що не буде звільнювати Костюка, а фанатам «Динамо» треба набратися терпіння. «Шахтар» продав Бондаренка в Саудівську Аравію за 19 мільйонів євро. Екс-гравець «Динамо» Київ повертається в клуб. Стало відомо майбутнє Циганкова. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. В «Динамо» Київ зробили заяву щодо нового головного тренера. Генеральний директор київського «Динамо» Дмитро Брів прокоментував чутки щодо можливої відставки наставника команди Ігоря Костюка. Головний тренер «Динамо» Ігор Костюк має кредит довіри з боку президента клубу Ігоря Суркіса. Ігор Михайлович вірить, що нинішній наставник здатен вивести команду на належний рівень конкурентоспроможності і сподівається, що це станеться найближчим часом. Тому питання про заміну головного тренера на порядку денному наразі не стоїть, повідомив Дмитро Брів. Цю інформацію також підтвердив і журналіст Ігор Циганик. За його словами, Суркіс вважає, що зараз усім треба трохи потерпіти, адже Костюк будує нову сильну команду в Києві. Суркіс спокійно сприйняв виліт з Ліги конференцій і вважає, що команді потрібно набиратися досвіду, адже у клубі багато молодих гравців, в тому числі голкіпер В'ячеслав Суркіс. При цьому треба наголосити, що тут Суркіс лукавить, адже в «Динамо», окрім його родича на воротах, а також Пономаренка і частково Редушка, більше немає молодих гравців в обоймі клубу. Біловару вже 25, Шапаренко – 27, Брашку – 24, Волошину – 23, Кабаєву – 30. Про інших взагалі помовчимо. Де тут молода команда – незрозуміло. Але, враховуючи досвід минулих сезонів, ми практично впевнені, що усі заяви Суркіса та «Динамо» про довіру до тренера – це лише слова, а на ділі, після перших невдач, вже цієї осені цілком можлива відставка Костюка з клубу. Забарний отримав варіант трансферу у знаменитий лондонський клуб. Захисник ПСЖ та збірної України Ілля Забарний може змінити клуб цього літа, повідомляє видання Team Talk. Інтерес до 23-річного центрбека проявляє Тоттенгем. Раніше українця пов'язували з Ліверпулем, однак вони більше не вважають Іллю пріоритетною трансферною ціллю. Після переходу Рональда Араухо з Барселони конкуренція в обороні команди стала ще більшою. Також Забарний раніше входив до сфери інтересів Челсі, але лондонці не планують активно посилювати центр захисту після підписання Максенса Лакроа з Крістал Пелас. При цьому сам Тоттенгем, який очолює Роберто де Дзербі, звернув увагу на українця після відходу Крістіана Ромеро, повідомляє джерело. І враховуючи той факт, що Забарний зараз не грає в основі ПСЖ, то насправді варіант з трансфером до лондонського клубу був би непоганим для українця. У Тоттенемі Забарний буде основним футболістом та лідером центру оборони. Англійська ліга добре йому знайома, а сам Тоттенгем найближчим часом планує повернутися до Ліги чемпіонів, тому цей варіант є цілком пристойним, аніж знову весь сезон сидіти в запасі в ключових матчах ПСЖ в Лізі чемпіонів та грати проти колгоспів у чемпіонаті Франції. Шахтар оформив трансфер гравця збірної України, попри бунт фанатів. Півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко продовжить кар'єру в Саудівській Аравії. Українець став гравцем Аль-Ахлі. За інформацією журналіста Мохаммада Аль-Бакірі, саудівський клуб уже офіційно уклав угоду з 25-річним футболістом. Аль-Ахлі раніше відкладав остаточне рішення щодо трансферу Бондаренка на 48 годин через бунт фанатів команди. Однак зрештою керівництво клубу погодило перехід українського легіонера. Сума трансферу Бондаренка складе близько 19 мільйонів євро. І насправді, враховуючи суму трансферу, Шахтар оформив практично джекпот – продати пішохода Бондаренка. За 19 мільйонів це треба примудритися. При всій повазі до Артема, але він вже давно не входить у когорту талантів українського футболу, лише інколи запалюючи в УПЛ. Але при цьому його стиль гри є досить повільним для високої інтенсивності у матчах Єврокубків.
За 19 мільйонів євро можна знайти умовних двох якісних бразильців, які точно будуть не гірше працювати, ніж Бондаренко з м'ячем, але при цьому ще будуть більш швидкими у прийнятті рішень. Тому у цій ситуації можна тільки поаплодувати менеджменту гірників за такий чудовий трансфер на вихід. Мудрик отримав дві офіційні пропозиції щодо продовження кар'єри. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик отримував пропозиції щодо оренди від двох відомих європейських клубів. За словами Ігоря Бурбаса, останніми тижнями на українця виходили одразу два клуби, які в новому сезоні виступатимуть у Лізі чемпіонів. Йдеться про італійську Рому та німецький Байер. Обидві команди хотіли взяти Мудрика в оренду, проте наразі отримали відмову від українця. Повідомляється, що в Рому Мудрик не хоче переходити, адже має негативний приклад іншого українця Артема Довбика, який не заграв у Римі. А от чому Мудрик не хоче грати в Байері, не повідомляється, що є досить дивним фактом. Адже Байер – це пристойна команда рівня Ліги чемпіонів, а Бундесліга – це ліга з відкритим футболом, де Мудрик міг би використовувати свої найкращі якості – швидкість, дриблінг та постійні відкривання. Ще й команда на виду у колишнього тренера Хабі Алонсо. Згадаймо, як в Байері свого часу яскраво грав Флоріан Вірц. Мудрик міг би піти його стопами, але чомусь вередує та не поспішає з варіантами продовження кар'єри. Жирона погрожує Циганкову відстороненням від футболу. Жирона відкрила дисциплінарне провадження щодо українського вінгера Віктора Циганкова після інциденту, який стався під час матчу з Леганесом. За інформацією Mundo Deportivo, футболіст був включений до заявки на поєдинок, однак відмовився перевдягатися та виходити на поле. Тепер ситуацію розглядатимуть у межах дисциплінарної процедури відповідно до колективної угоди Іспанської ліги. Якщо інцидент визнають серйозним порушенням, футболісту може загрожувати призупинення виплати зарплати на строк від 2 до 10 днів, а також фінансовий штраф. У крайніх випадках колективна угода також передбачає можливість звільнення футболіста та розірвання з ним контракту. Також журналіст Михайло Співаковський повідомляв, що Жирона погодилася продати Циганкова у Нью-Йорк-Сіті, але сам Віктор відмовився переїжджати в Америку. Втім, якщо все дійсно дійде до розірвання контракту, то ми думаємо, Циганков точно не буде проти цього рішення. І насправді, десь по-людськи можна зрозуміти українця, адже, вочевидь, Жирона пообіцяла трансфер гравцю, який немало зробив для клубу в свій час, а по факту кинула його та залишила грати в Сегунді. Хоча інших лідерів тієї золотої Жирони, таких як Довбек, Ян Коуту, Савіньо та інших, продали ще 2 роки тому. Екс-гравець «Динамо Київ» прагне повернутися у клуб. Журналіст Ігор Бурбас розкрив несподівані деталі стосунків взаємовідносин колишнього форварда київського «Динамо» Артема Кравця з родиною Суркісів. За словами Бурбаса, влітку в Монако Кравець грав у футбол з Біловаром та Славою Суркісом, а також спілкувався з Григорієм Суркісом. Бурбас, посилаючись на власні джерела, стверджує, що, незважаючи на критику «Динамо», останнім часом нібито шукав шляхи повернення до структури «Динамо», листуючись із Суркісом-старшим. Головна іронія долі в цій ситуації полягає в тому, що рік тому Кравець якраз давав інтерв'ю Бурбасу, де обурювався його звільненням з «Динамо Київ», але зараз їх стосунки, схоже, значно погіршилися. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну.